Вітайте, дорогі відзови, на каналі відео Людмила Циганкова. Діч 18 лютого 2014 рок в Вроцлаві. Цудовна погода, тепла, сонячна. І я дозволила собі запрезентувати свій образ «Лято в Провансі». Цей образ був намальований рік тому. Але вчора я його так допрацювала. Я люблю досконалити свої образи часами. Образ намальован на плутні 50 на 60. Дуже доброї якості, прошу зауважити. Ляне плутно. Малювала шпахлею, олійними фарбами. Техніка імпасто. Груба варства фарби. Образ малювався шибко, з задоволенням, для того, що дуже хотіла якнайшибче побачити кавалик Франції на своєму плутні. І на ілі то можливо вийшла. Прошу, побачте. А зараз погадаємо о наших мажениях, целях. У кожного є своя метода реалізації своїх мажені. Очевидно, існує універсальна метода, але кожен ще допрацьовує під себе свою методу. Я теж допрацювала таку методу. Моя метода з дитинства вже така була. Якщо я щось мажила, ставила якусь ціль, то я то не тримала в таємниці, як моя мама мовила, що не треба мовити всім, оповідати, тратити енергію, сили, ліпі в таємниці, тримай то і всіка по волі сама реалізуй. Я мовила, оповідала і якби давала сигнал во всесвіт. І всесвіт втеді мені мислями інших людей або якимись здаженнями помагав. І та метода мені подобається до тої пори. Запрошую, дуже цікава метода. І зараз я дуже хочу бути на полудню Франції, в Провансі. І для того презентую вам цей образ «Лято в Провансі». Чудовий образ, такий радосний, сонячний вийшов. Несамовіте. Так же, давайте, мої дорогі, давайте посили, сигнали до Всесвіта, а Всесвіт нам помагає. Всього доброго, до відзення!